Попрощатися з двома воїнами до Хмельницького свято-Георгіївського храму прийшли рідні, близькі та друзі загиблих. Олег Попель був людиною з великої літери, говорить його кум Руслан. Це був дуже розумний, інтелігентний чоловік, який навіть до військової справи підходив з усією скрупульозністю. Мав надзвичайно тісний зв'язок з родиною, своїми синами. Їм пережити цю втрату буде неймовірно важко. І для нас всіх досі це здається як якась нереальна подія, тому що такої людини не могло не стати. Спілкувався з кумом, каже Руслан, за два дні до його загибелі. Олег Попіль був командиром зенітно-ракетного взводу. Був заряджений, піклувався про свій підрозділ, говорив про те, як вони вирішують бойові завдання, потреби. Постійно думав про людей, які з ним були. Командир з великої літери. До повномасштабного вторгнення Олег Попель торгував автозапчастинами у власному магазині, розповідає його родичка Любов. Магазин був невеликий, але знали. Деталів дуже було багато в нього, і дуже він такий так розтолкує, розкаже, порадить, що як краще. Така чудова людина. Пошукати таких. І так, як людина, як чоловік, як роботодавець. Взагалі, про нього я не знаю, не можна нічого сказати поганого зовсім. Дуже була щира людина, добра, і синів таких вони виховали теж дуже добре. За словами Руслана, Олега мобілізували у жовтні 2022 року. Загинув офіцер 25 березня поблизу Роботини на Запоріжжі. У Олега Попеля залишилися батьки, дружина та двоє синів 13 та 16 років. 42-річного Юрія Броварного мобілізували два місяці тому, розповідає його колега Сергій. Чоловік працював на Хмельницькому пивзаводі у цеху розливу продукції. Працьовитий, відповідальна людина. Добрий товариш. За словами Сергія, Юрій загинув 25 березня поблизу Тоненького на Донеччині. У чоловіка залишилася мати. Обох військових поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Михайло Жила, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький.